чи варто постійно запускати акції в Etsy-магазині та на інших маркетплейсах? Які результати без акцій? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Оновлюю свої акції на різні види товари по різним процентам. Рекомендую це ж саме зробити і вам. А ви можете сказати, що в мене цифрові товари, вони піддаються, технічно це легко зробити кожному власнику Etsy-магазина, але практично я роблю акції не на всі лістинги. До чого я веду? В моєму Etsy-магазині акції весь час стоять не на всі лістинги, тільки на цифрові. На мою роботу, на більш дорогі товари – це консультації, опис товару, підбір тегів. Я не маю акції завжди. На що звертаю вашу увагу? Коли ви не робите в вашому Etsy-магазині акції, я це бачу спостереження на своєму магазині, на результатах роботи моїх клієнтів. Я бачу, що у цей час, у цей період, коли навіть немає декілька днів або неділя немає акцій, то знижується і кількість візитів, і кількість продажів, і час від часу навіть немає продажів зовсім. На що звертаю вашу увагу? Чому це так? На маркетплейсі дуже важливо показати пошуковикам, що у вас є в Etsy-магазині постійно акції. До чого я веду? Навіть перша реклама, ось подивіться, у нас дерев'яні знаки, і у видачі перша реклама йде навіть 15% знижка, 20% знижка, 50% знижка. Зверніть увагу, тут є по вартості різні товари, і один товар недорогий, тільки недорогий без знижки. Які висновки роблять пошуковики, коли у вас постійно є акції в Etsy-магазині? Тобто у вас люди можуть купити, навіть як якщо вони клікнуть на цей лістинг і його не куплять. Вірогідність покупки в магазині і статистика, яку має маркетплейс, це все ж таки маркетплейс. Люди шукають десь щось цікаве, нове, незвичайне, але подешевше. А вони клікають та купують в тих магазинах, де які є акції. І ось загалом, чому ми бачимо з вами, коли ми пройдемося по багатьом видам товару і різним лістингам, що дуже багато товарів підтягується на акціях. І навіть у фільтрах, зверніть увагу на Etsy, на перших позиціях іде безкоштовна доставка на розпродажі, персоналізація. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш магазин більше і краще проглядався на Etsy Marketplace, щоб було більше відвідувачів, рекомендую не просто там раз в квартал, чи раз на 4, там, чи 4 рази там, на рік по сезонам запускати ці акції, а час від часу максимально часто запускати акції. Щоб у вас пошуковики звикали і бачили те, що у вас на протязі року весь час йдуть якісь акції. То на ті товари, то на інші. І ще таке цікаве, спостереження. Якщо ви додаєте чи фрішипінг, чи персоналізацію, це також переваги, конкурентні переваги вашого Etsy-магазину. Тобто пошуковики, ось це, коли ви запускаєте саме акцію, не тільки купони в вашому Etsy-магазині, тому що мене інколи запитують, а, наприклад, якщо ви запустили купони, які надсилаються, це інше. Ось подивіться, я маю на увазі зараз акцію, яка світиться на маркетплейсі. І на це звертають увагу на пошуковики, коли перекреслена, коли ви акцію запускаєте, і це видно всім клієнтам, а не тільки тим, які поклали в корзину, не поклали в корзину, щось там поставили вам, лайк не поставили. Ось на що звертаю вашу увагу. Тобто відповідь така. Чи варто постійно запускати акції на маркетплейсах та на Etsy? Так, варто. Це дає вам перевагу у пошуку. Ваші лістинги, ваші товари будуть частіше показуватися. Все ж таки задача маркетплейсу – продавати, продавати, продавати. Ось чому є ось такі фільтри, як ми з вами подивилися, і ось чому така реакція пошуковиків маркетплейсу на такі лістинги зі знижками. Друзі, діліться вашими спостереженнями у коментарях. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!